різні колеса. Стоїть пеньок, на пеньочку теремок, а в теремку живуть мушка, жабка, їжачок та півник золотий гребінчик. Ось якось пішли вони в ліс за квітами, за грибами, за дровами, за ягодами. Ходили-ходили по лісу та вийшли на галявину. Дивляться, а там порожній віз стоїть. Віз порожній та непростий. Усі колеса різні. Одне зовсім маленьке колесо, друге побільше, третє середнє, а четверте велике-превелике колесище. Віз, видно, давно стоїть. Гриби під ним ростуть. Стоять мушка, жабка, їжачок та півник. Дивляться та дивуються. Тут заєць на дорогу з кущів вискочив. Теж дивиться, сміється. «Це твій віз?» – питають зайця. «Ні, це ведмедя віз. Він його робив-робив, не доробив і кинув. Ось він і стоїть». «Давайте візьмемо віз додому», – сказав їжачок. «У господарстві знадобиться». «Давайте», – сказали інші. Стали всі віз штовхати, а він не їде. У нього усі колеса різні. Штовхали-штовхали, толку ніякого. Віз то направо поверне, то наліво впаде. І дорога погана, то яма, то купина. А заєць сміється, від сміху надривається. Кому потрібен такий непридатний віз? Втомилися усі, а кинути жалко, в господарстві знадобиться. Знову їжачок здогадався. Давайте всі по колесу візьмемо. Давайте. Зняли з воза колеса та додому покатили. Мушка – маленьке колесо, їжачок – більше, жабка – середнє, а півник скочив на найбільше колесище, ногами перебирає, крилами хлопає та кричить «Ку-ку-рі-ку!». Заєць сміється. «Дивуни! Додому різні колеса покатили!» Тим часом мушка, їжачок, жабка та півник прикатили колеса додому та замислилися, що з ними робити. «Я знаю», – сказала мушка, взяла найменше колесо, зробила прядочку. Їжачок здогадався, до свого колеса дві палки приладнав, візок вийшов. «Я теж придумала», – сказала жабка, «і більше колесо до криниці приладнала, щоб було краще воду брати». А півник велике колесище в струмок опустив, жорна поставив та млин побудував. Усі колеса в господарстві знадобилися. Мушка на прядці нитки пряде, жабка з криниці воду носить, город поливає, їжачок із лісу на візку гриби, ягоди, дрова возить, а півник на млині борошно меле. Прийшов якось до них заєць подивитися, як вони живуть. А його, як дорогого гостя, прийняли. Мушка йому рукавички сплела, жабка морквинкою з города пригостила, їжачок грибами та ягодами, а півник пирогами та ватрушками. Соромно стало зайцю. «Пробачте мене», – каже, – «я сміявся з вас, а тепер бачу,
вмілих руках і різні колеса можуть знадобитися.